Древня китайська приказка. Боязливі б'ють більше. Тож боятись нічого не треба. Інше смерті не буває. Так що. Так, збереглося відео зі Ставищенського майдану. Там я знайшов два відео. Хто і як піднімав Ставищенський майдан? Це в 14-му році? 14-й, так. Це дуже боляча тема для мене, тому що люди тоді показали такий справжній український дух, піднесення таке, розуміння, що навіть мільйон був на Майдані і кожен кого пропускав. Там пройти не можна було, а один одного пропускав. Тож, так, да, дійсно, я із своєю покійною дружиною від першого до останнього дня був на Майдані. От. Ну, а в Ставище я сюди телефонував до керівників політичних сил, з якими ми також відстоювали права людей на Майдані. Тепер називають її Революція Гідності. От. І мені дуже приємно сказати, що іменно цю назву дав наш заступник голови партії Тягнебока Юрій Сиротюк. Пардон, Юрій Сиротюк. Юрій Сиротюк. А як це було? Бо тоді дійсно люди показали. Ну, коли він це сказав? Потім під час революції. А потім підхопили. А тоді і підхопили засоби масової інформації, і так воно і ввійшло в історію як Революція Гідності. А він, мабуть, зі сцени сказав. Ну, можливо. Я цих нюансів вже не пам'ятаю. Те воно не є обов'язковим, але мені приємно, що це наш побратим так назвав, от, і так воно трапилося. Ну, а як відбувся в нас Майдан? Уже, в принципі, по завершенню того Майдану я телефонував до керівників політичних сил, от, і казав, що практично вже по всіх районах Київській області вже були проведені Майдани, ті всі керівники регіонів, які ну, не підтримували людей, а підтримували цю злочинну і партію, і президента злочинця, який все організував це, як от, і побиття, от, і цю нашу буденність, то ну, якраз так трапилося, що хлопці ще не встигли, чи вони казали, ми будемо чекати тебе. От. І якраз так трапилося, що 18 грудня це була сама така тяжка ніч у Києві. Це де вже почалися великі вбивства, які продовжилися 20 грудня. Якраз наше було чергування, бойове чергування нашої Ставищенської партійної організації «Свобода». От. Ми заступали завжди ввечері, о 19-й годині і до наступного вечора. І якраз з 18 на 19, це ж почалися ці бойові дії, тоді ж будинок профсоюзів горів. От. Що там відбувалося, от. Я його говорити не буду, ви бачили кадри. От. Але я тоді ще день переночував в Києві, і 20 числа я повертався у Ставище, щоб вже тут організувати Ставищенський майдан. От. І коли ми, вже я тоді їхав з Києва, то ну, передавали вже про ці вбивства на вулиці Інститутській, вона раніше називалася Жовтневої революції. Заїхав до селищного голови, а там був начальник поліції, начальник охорони громадського порядку. Я її одразу запитав, ви з народом чи проти, все нормально, поговорили. А я вже знав, в нас є такі гарні бійці, і ще їхали з Києва сюди. Всю цю інформацію я мав і знав, що малося відбутися 20 числа у Ставищах. І малося бути, я вам зараз скажу, я вже прокурору якось розказував, зразу нашому прокурору пішов, тому що
Я говорив за тітушок, які їздили, свої тітушки з нашого району. У мене прізвище є, я йому казав. От, але це доказати вже було в суді дуже проблематично. Да. От. Тож я сказав, що давайте, значить, в першу чергу прибрати офіс регіонів із казначейства, там будинок, де казначейство, бувший банк України, здається. Як? Європейський банк. Так, да, ну, як мене тоді ще не було, от, на першому поверсі. От, тому що... Біля алеї кохання тепер. Так, так. Тому що були, значить, хлопці з гарячими головами, хотіли просто-напросто спалити цей офіс. То я сказав начальнику поліції цю ситуацію, що кажу, прибрати, щоб, кажу, бо завтра треба буде людям видавати зарплату, от, а в нас казначейство згорить. То, правда, до ранку все це було вивезено, мої хлопці все проконтролювали. От. І ще я сказав дуже важливу інформацію. Дуже були налаштовані, як кажуть, деякі хлопці, в тому числі з Києва поприїжджали, місцеві, які мали зброю, не тільки гладоствольну, на різну. От. І хотіли вони районне управління нападати на них. Знову ж таки, я сказав начальнику поліції, що я міліції тоді ще, Шамрай тоді був начальником міліції в нас. Вони хотіли нападати на... На міліцію туди, на відділення міліції. Ставищенська. Ставищенська, так. Да. Ви, мабуть, це перше чуєте, так? Да? Да. Звичайно. От, я сказав, що я буду максимум все робити, щоб не дозволити це робити. Нам не треба, щоб Ставище горіло, бо так по інших там містах горіло, туди-сюди. Ну, дехто на Майдан боявся піти, а тут у війнушку хочеться погратися. Не розуміючи те, що завтра треба працювати. Ці пішли, а інші повинні зайти і працювати. Люди працюють, зарплату людям видавати. І інші питання, для чого її руйнувати? Ну, тим паче, що жертви. Звичайно, мені прийшлося дуже багато, десь, мабуть, майже до 2 годин я вів перемовини з цими гарячими головами. На дворі чи десь? На дворі. Все це в основному відбувалося біля маслозаводу, тому що ми ж тоді виставили там блокпост, виставили блокпост у цьому, як їхати на Скибин, от, тепер туди зі сторони Таращі, от, ну а міліція тут в основному траси з цієї сторони від траси. От, ми поділилися з ними, кажу, я кажу, буду там відповідати, а ви, кажу, вже тут дивіться. От. Ну, кажу, головне не пропустити тітушок, щоб не йшли, бо я не знав, чим ще закінчиться на Майдані. Я в цьому ще не знав. От. Ну і я цим гарячим головам, їх так називаю, казав, що, хлопці, я постійно ж підтримував стосунки із відділом поліції Ставищенським. Я постійно, кожен день я до них телефонував, я знав їхні всі рухи, де вони знаходяться, то наше відділення міліції, вони були тільки по охороні на підступах Межигір'я. Вони там були. А безпосередньо якусь участь у центрі міста вони не приймали. І мене це дуже радує. А це перевозили міліцію на охорону Межигір'я? Ну, звичайно, там було накидано дуже багато. Там написав, там туди у це село Старі Петрівці, Нові Петрівці, там практично проїхати не можна. Там блокпости стояли з міліції і вони не пускали. Ну, а я це кажу, бо я в свій час теж охороняв перших осіб держави, от, в тому числі на, у Межигір'ї там. І ну, ми тоді ще охороняли першого секретаря райкому партії Щербицьку. От, то через то мені там все, в принципі, знайоме. Ну, правда, я коли вже побачив, що там при Януковичу зроблено, просто це небо і земля. От, там, до речі, там же ж монастир був чоловічий, і там ще є струмок, він вже за межами огорожі, де Шевченко писав за цей струмок. От, і в нього є вірш про цей струмок. Чи він там був, чи йому хтось розказав Шевченка? Мені казали, що нібито Шевченко у нас батько Кобзар був.
то приходилося там роками в воду пити, бо ми там були поруч. Зібралося дуже багато тоді людей. От, бо я традиційному сказав, кажу, Саша, ти, кажу, тут побудь, там, поки організовував, я, кажу, поскочу додому, щось перекушу. Я поїхав додому, тоді тільки там щось почав їсти, дзвонить Саша, каже, приїжджай, каже, тут людей, каже, повно. Думаю, як це так, що людей багато? Я навіть не зрозумів, що може бути так багато людей. Де, а де ти? На цьому, біля маслозаводу. Приїжджаю тощо, до тисячі осіб вже, тоді було, до тисячі. І малі, і старі, от, любого віку, і з палицями, і без палиць, от, вже десь понаходили бочки зразу там, от, ну, я кажу, шини. Да, шини вже тягнуть. От, ну, в мене був учномовець, я там став, розказав, чому ми тут зібралися, що повинна бути дисципліна, що не повинно бути п'яних, бо серйозна ситуація. От, і в державі, і в нас тітушки їдуть, вони теж озброєні. Мені не хотілося, щоб ці витягнули зброю, тітушки витягнули зброю, бо це теж зрозуміло, чим воно може закінчитися. А не могла бути це дезінформація? Ні, інформація поступала, вже ж телефони були, то кругом розказували, що в Таришанському районі вони там їх не пропустили, вони тікали по лісах, їх там і виловлювали, все. Ну, в основному це російськомовне населення, які тільки не думають головою, а ще хотіли щось заробити. От. То я, мені вже дзвонили із Іванівки. У Іванівці, там біля тракторної бригади, біля траси, теж зібралося десь, мабуть, більше 200 чоловік у Іванівці. І теж чекали мене. От. Бо там. Ну, всі слухали ще Бориса Григоровича Ткача, нашого фермера, він там також був. З ними постійно перезвонювалися, я сказав, кажу, чекай, кажу, скоро я там буду. Бо мені треба було головне вирішити питання тут, щоб не палили і не йшли, як кажуть, на абордаж. Слава Богу, мені це вдалося зробити, послухали хлопці. Цю макулатуру регіональну перевезли туди до Пахаловича, на цієї стороні, ото, де його база. От. Ну, я знав, де куди воно, що, кажуть, приміщається. Макулатура – це документи? Документи ці всі, офісу, так. Да. От все туди було перевезено. Тільки тоді, десь біля 2 годин, я побачив, що наче більш-менш нормально. Світло організували тут біля маслозаводу, бо там було трохи темновато. Кругом так. І знайшлися такі толкові хлопці, от, дисципліновані. Ну і стояли на блокпостах ще, крім цього, ще 2 дні. Бо я розумів, що я кажу, багато таких хотіли погратися в войнушку, якісь своє геройство проявити, хоч на Майдані я їх не бачив. А тут уже на місці таким чином. От, то я, звичайно, разом із начальником міліції і селищним головою прийняли рішення, що не повинні вже далі бути. Ми вже знали, що відбувся розстріл, Янукович утік, і тоді ми познімали ці блокпости. Отак завершилася наш Ставищенський Майдан. Ну, ще він був, Ставищенський Майдан, це те, що відбувалося 20 лютого, те, що могло бути дуже серйозне у нас у районі. А тоді ми провели перший Ставищенський Майдан тут, біля згорівшого будинку культури, а другий Майдан провели у нас там на кругу проти кінотеатру «Зірка», да. В центрі, да. По-моєму, в лютому. Але тоді вже просто був голова адміністрації, голова ради, от, які написали заяви виходу з партії і написали складання ними повноважень. Де Лемар і Пахалович на капоті Воли, так? На капоті моєї машини вони писали, так. Моя Вола, так. Історична. Я, до речі, цю Волу купив у відомої людини. Він в свій час купив у Франції. Це вже, на жаль, нині покійний герой України Дарент Хоровірюк Авдієвський. Дуже достойна людина, творча людина. От, і він звідти привіз ту Волу, то якось так я його попала вона мені. От, і якраз оце. А скільки років? Вона 89-го року народження.
якщо молода. Там, можна сказати, молода, так. Так що це наш Ставищенський майдан. Ясно, багато можна деталі розказувати, але це вже не важливо. Головне, що цей момент пройшов у нас, скажімо так, мирно. Мирно, ніхто не був травмований навіть, а могло бути велике горе, могло бути велике. Ті хлопці невинні, ну а ці хлопці не треба теж спішити. Не всі ж, як кажуть, злочинці там чи зрадники. Я кажу, я з прокурором зразу говорив, я йому все це розказав, ще в деталях розказав. Ви хотіли, щоб цих районних тітушок притягнули до відповідальності? Так, так. Бо я знаю, коли вони їхали, з ким вони їхали, скільки їм платили, де вони виходили, що робили. І вони ж зараз, ще є деякі, займають певні посади. Тут? Ну, в нашому районі. Да. Оце ж так. От. І так тоді вони вже... Ну так, на камеру ви не будете називати. Ні, ну звичайно не буду. От. Це таке діло, це історія, це те, що в мене воно залишилося. От. Я тільки перед прокурором це озвучив і все. Тому що я людина пряма, я ніколи не люблю поза очі говорити, я прямо в очі треба. Прокурор просто записав ваші свідчення. Ну, так, записав, але він сказав, що чи будуть свідчити ті люди, які свідки, так би мовити. Я з ними питав, ну хто, той теж працює, той там, і ніхто не захотів, звичайно, свідчити. Бо це треба було свідчити, щоб притягнути до суду. Ну і ще, що відбулося у нас у районі. У нас же ж було три автомайданівці. Вони разом із іншими автомайданівцями їхали в Межигір'я, їх також там міліція склала на них протоколи і передали сюди в суд у нас районний. І на одному суді, коли Ярмолай був, я був навіть присутній, судила, здається, тоді Скороход. І наші судді, які ще дехто працює, дехто вже пішов на пенсію, прийняли неправосудні рішення. Вони не мали права, тому що доказу там не було ніякого. І це було зрозуміло. Ну це йшла вказівка. А який вирок? Штраф і право управлінням чи на півроку, чи на рік. По всій Україні приймалися ці неправомірні рішення судів. Оце наші суди, що до них і звернутися не можна. Тому що є достойні суди. Я бачив, я проходив такі. От, судді є дійсно незалежні, які хочуть. А багато в нас хоч реформа пройшла судова. Яка реформа? Кого пообирали? Пообирали ті, хто був на стороні цих, з дозволу сказати, бандитів, а вони тепер вже зараз судять цих патріотів, які також хочуть, щоб в Україні був порядок, щоб люди жили гарно. І вони борються, це іменно ті люди, які борються. Бо в нас, на жаль, боротьба продовжується. Хотілося працювати творчо, але боротьба продовжується.